Ірина Тернова. Більшість із нас знає її як спортсменку, сильну та незалежну жінку. Але новий день вирішив зруйнувати стереотип глядачів і познайомити вас з іншою Іриною. Люблячою та уважною мамою двох чарівних дівчаток – Марії та Анастасії. Ми наряжаємо ёлку в місті, обов'язково зустрічаємо подвійку курантів, загадуємо бажання, випиваємо шампанське. Вот так вот мы и встречаем. Потом уже детки подросли, они могут пойти к друзьям. Но сначала в семье, в кругу, конечно. Делимся нашими достижениями за год и загадываем, чтобы у нас в следующем году было еще круче. Незважаючи на те, що дівчатка-близнючки, вони абсолютно різні і зовнішньо, і за характером. Але є те, що дівчаток поєднує. І Маша, і Настя вірять у новорічне диво. Хто не вірить? Я вірю в сказку. Настя, або Ася, як ласкаво називають її домашні, дуже емоційна та відкрита дівчинка. Їй подобається більше дарувати, ніж отримувати. І більш за все вона любить робити сюрпризи своїм рідним. Дівчина уміла майстриня, тому усі подарунки вона створює своїми руками і власноруч їх загортає. Я рукодільниця, і у мене мама завжди просить такі штучки, щоб от кожен браслетик такий своїми руками. От мамі таке подобається. Ми думали з нею додати сюди бусинки, але потім ми додали, побачили, що це некрасиво, мамі так не захочеться, і от просто чорний браслет отак от. Марія більш спокійна, але від цього не менш відкрита та чутлива. Мама для неї справжній авторитет та ліпша подруга, адже саме вона виховує в дівчатках наполегливість та віру у власні сили. Вона дуже добрий чоловік везде. М'яка. Я пам'ятаю в школі, коли нам задавали там написати якесь стихотворення або баладу, там таке, то завжди я приходила к мамі за допомогою, тому що я знаю, мама красиві стихи писала і може пише ще. І от как бы хотілося теж допомоги і так вот вместе. Потім вместе заняття, це у нас заняття спортом завжди. От, я в этом плані більше в маму пішла. І от завжди. Ну, это как поддержка всегда идет, и моральная, и физическая мама, когда я рядом. Сама Ірина вважає, що найголовніше – це враховувати побажання власних дітей. І цього року здійснила мрію своєї молодшої донечки. У мене була дуже заветна мечта. 10 років одно і те ж загадувала, не повірите. І от я вже думала бросить загадувати одно і те ж, тому що, ну, я іскренне вірила ще з дитинства, що хочу, от хочу собаку, ну от не можу, хочу собаку, я буду відповідальна, я буду за нею ухаживати, гуляти з нею, виховувати. Тільки мама, купи собаку. Мама об этом знала, но запрещала. Но я продовжувала вірити, мечтати в тому, що воно осуществиться. І от 10 років спустя просто к мамі подошла в один день: мам, давай візьмемо собаку, ну, пожалуйста. І вона така: ну, а ти уверена, що ти справишся? Да. І от на следующий день поїхали купити собаку. Боже, моєму щастю не було предела просто. До традиції святкування Нового року у сім'ї Тернових належить спільне прикрашання ялинки. Да, да, конечно. Моя задача – притарабанить домой ёлку, потом ми её купаємо і все дружно вместе з сім'єю украшаємо. Саме в цей момент сильна та цілеспрямована Ірина відкрила для нас з іншого боку. Ми побачили у ній м'яку, веселу та люблячу матусю, яка щиро піклується про своїх донечок. Для дівчаток мама – це найближча людина, якій вони можуть довіритись у будь-якій ситуації. Дорога мамочка, я тебе дуже люблю, ми всі тебе любимо, я тобі желаю нових побед, впечатлень, ще більше лучших друзів, щоб ти була відкрита цьому світу, світ був відкритий тобі, щоб ти узнавала для себе завжди тільки нове, покоряла нові горизонти. Чтобы клиенты тебя радовали, чтобы веса все жались, поднимались, тянулись, приседались, чтобы у тебя было все, что ты захочешь. Всего лучшего тебе. Вітаючи матусю, дівчатка розчулились, не обійшлося і без сліз. Мамочка, я тебе желаю в Новый год, чтобы у тебя были все больше и больше
твоих спортивных побед, личностных побед, чтобы ты продолжала совершенствоваться, оставалась такой же доброй, милой, и чтобы всегда знала, что у тебя самые замечательные дочки, которые всегда тебя поддержат, и чтобы, ну, все, новый 2016 год был для тебя самым лучшим, и чтобы ты о нем не жалела никогда. Поділившись із нами секретами віри у новорічне диво, Ірина привітала усіх миколаївців із прийдешнім Новим роком. Я очень рада, что у меня предоставилась в этом году возможность поздравить не только свою семью, своих друзей и близких, но и всех жителей моего родного Николаева. Я хочу пожелать всем мира, здоровья, добра, благополучия в семьях. Я хочу, чтобы каждое сердце было наполнено любовью, радостью, счастьем. И в этом году, это ж 16-й год, в этом году на один шанс у каждого больше, потому что 366 дней в этом году. Значит, на один шанс у нас есть больше стать лучше, счастливее. Не упустите его. Сделайте каждый то, что долго откладывал, и вот в этом году осуществите это желание. Пусть у вас все получится. Желаю вам наполегливости, желаю вам осуществления всего задуманного, чтобы у вас всегда рядом были друзья, которые вас поддерживают, чтобы вы верили в свою мечту. У вас все получится. Будьте здоровы и мира нам всем, всей нашей стране, чтобы у нас наконец-то был мир, добро, счастье, любовь. Всего доброго. Всем добра, любви.